Я думаю, що і в Іспанії Анатолію спокійно не буде. Ти не повинен розповідати народу, що він бидло. Що відбувається сьогодні на залізній дорозі? Тобто знову нам їх не вистачить на тепло, на пенсії. Все це за 30 років вбите. Вітаю, глядачі «Політека». Я Катерина Шумило. Сьогодні у мене в гостях Надія Савченко, народний депутат 8-го скликання. Доброго дня. Доброго дня. Ну і неочікувано блогеру, який проживає в Іспанії, Анатолію Шарію, вручили підозру за статтею про державну зраду і порушення рівноправності громадян. Як гадаєте, як далеко зайде ця історія? Як відомо, у нього є своя політична партія, сам він тут не проживає. Як буде далі проходити цей процес? Ну, мені здається, що це не неочікувано, тому що по Анатолію Шарію відкрито багато кримінальних справ, в принципі, ще за влади Порошенка. Я вже познайомилася з Анатолієм, коли по ньому були в кримінальні провадження. Саме тому він знаходиться в Іспанії і перебуває десь за кордоном. А чим закінчиться ця історія? Ну, я думаю, що самого Анатолія, як завжди, як то кажуть, за кордоном України буде зловити не так легко, якщо на то не буде згоди за кордоном. Тому що ми пам'ятаємо історію з Олександром Онищенко при Порошенку, якого все ж таки не могли дістати, наприклад, ті ж самі Іспанії. Він міг говорити про записи плівки Порошенка, там того ж Байдена, і далі там озвучував ще інформацію Деркач. І треба розуміти, що рано чи пізно все одно Олександра Онищенка, депутата попереднього скликання, посадили у в'язницю в Німеччині. Угу. Потім він все-таки був відпущений, і де він зараз перебуває, ну, все одно не в Україні. Тому сказати, що очікує Анатолія, якщо це тільки були б інтереси, наприклад, внутрішньоукраїнської політики, то, напевно, нічого. Він міг би сидіти далі десь за кордоном, далі писати блоги, далі критикувати владу, і нічим би то не закінчилося. Якщо це буде, скажімо так, підхід авторитарний в Україні до політичних опонентів, який буде мати благословіння із Заходу, то я думаю, що і в Іспанії Анатолію спокійно не буде. І будь-де, де б він не був, як то кажуть, якщо в нашого РНБО, там, СБУ чи ще когось руки не такі довгі, то в ЦРУ явно руки довші. А якщо говорити про політичну силу, то, в принципі, Анатолій в ній є неформальним лідером, тобто обличчям, прапором, тобто так, виключно медійною персоною. А сама юридична структура має реєстрацію в Україні, вона зареєстрована на інших людей. Тому я вважаю, що як сама політична партія, вона не повинна бути якось репресованою. Якщо її реєстрували, то це означає, що її статут і всі її внутрішні документи аж ніяк не суперечать законодавству України, Конституції України. І, в принципі, до кожної людини, яка є прихильником Шарія, аж ніяк не може бути застосовано терміну держзрада. Тому, чим закінчиться ця історія, ми побачимо. Все залежить від того, як буде розвиватися ситуація в Україні і який буде погляд на Україну, скажімо, від наших сусідів, як зі Сходу, так і з Заходу. Я дивилася на реакцію соцмереж, і там цікаво, що порівнюють цю ситуацію з Навальним, кажучи, що чому б Шарію не приїхати в Україну і не захищати свої там права, захищати себе. От Навальний не побоявся, повернувся до Росії. Як гадаєте, чи вартий цей героїзм цього? Ну, я б, звичайно, не плутала, напевно, ситуацію Шарія з Навальним, як самого Шарія з Навальним. По-друге, якби Шарій хотів, то приїхав би ще при Порошенку, сидів би він тоді довго. А приїхати йому зараз, я вважаю, що йому треба було приїхати, коли він почав створювати свою політичну силу. Тому що лідер, який закликає людей виходити на мітинги, штурмувати Банкову, не знаю, там, битися з Нацкорпусом, але сам при цьому не йде попереду і не показує приклад, це, в принципі, якийсь лідер позаду або задній лідер, ну або просто медійний висвітлювач цих подій. Тому виключно залежить все від ціни. Якщо ми будемо розглядати ситуацію з Навальним, то ціна питання. Якби Навальний знав, що загрожує йому, загрожує щось серйозно, наприклад, його родині, його дітям, він би, напевно, приймав інше рішення. А оскільки він знав, що йому загрожує там відповідно термін якийсь 2-3 роки, а не сидівший опозиційний політик, це вже і не герой, і не політик. І так як він оцінив, що в принципі політичне забуття для нього буде коштувати і по самолюбству, і в принципі по продовженню кар'єри дорожче, ніж, наприклад, та сама відсидка в 2-3 роки, то він прийняв таке рішення. Що це буде коштувати Шарію, яке буде приймати рішення Шарій, це його особиста справа. Тому що кожна людина має право, якщо має можливість, втікати від в'язниці. Навіть якщо винна, багато людей втікають від в'язниці. І їх ще попробую потім знайти. Тому тут приймати рішення окремо виключно їм.
оскільки люди себе позиціонують як політики, що Навальний, що Шарій, це означає, що ти повинен бути лідером свого народу. Це означає, що ти не повинен ділити свій народ на таких і не таких, більших патріотів, менших патріотів. Ти повинен приймати свій народ таким, яким він є, з усіма його плюсами і мінусами. Ти не повинен розповідати народу, що він бидло, а ти повинен стимулювати народ не бути цим бидлом. І для цього ти повинен жити там, де живе твій народ, їсти те, що їсть твій народ, спати там, де спить твій народ, сидіти, де сидить народ, працювати там, де працює твій народ. Якщо лідер із-за кордону голосно кричить, то, в принципі, для мене такий лідер не є лідером. І до наступної теми у Раді зареєстрували законопроект про звільнення директора НАБУ Артема Ситника. Ми бачимо, що крісло під ним вже так давно хитається, але зараз виглядає це так, начебто скоро у НАБУ може бути новий директор. Все ж таки, як гадаєте, чому Запад в цьому випадку вже йому може не допомогти? Ну, перше, всі реформи, які започатковані, які, скажімо, вживлені в тіло України, саме антикорупційні реформи, вони до нас прийшли з Заходу. Вони прийшли з Заходу, з їхнім законодавством, не тільки в антикорупційні, це й в медицину, це й в освіту, да? Тобто більшість реформ після Майдану 14-го року до нас прийшли з Заходу. Ми побачили, що ці реформи не зафункціонували у нас ніяк. Ніяким найліпшим чином, ніяк це не допомогло, ми не побачили ніяких посадок і нічого такого, ми не побачили ніякої справедливості. Але довгий час виключно маріонеток і фішок тримали на цих посадах. Для чого? Ну, це були, знаєте, як такі обличчя реформи. Ситник, там, Холодницький, хто там у нас ще був, там, прокурори свої, не свої, таке різне, їх там всіх вже згадати би. В НАЗК там і так відповідно. Чому зараз починаються зміни? Ну, коли уряд, от приклад уряду, не показує ефективної роботи, що робить президент? Порошенко виганяє Яценюка, ставить Гройсмана. Що робить Зеленський? Виганяє Гончарука, ставить Шмигаля. І так кожен президент. Мінімум по два, по три прем'єри. Гуша для биття. Да, таке чучело прем'єра спалюється показово, для того, щоб іншим наче було неповадно. І при цьому знімається соціальна напруга. Коли ми бачимо антикорупційні органи, які абсолютно не працюють, і бачимо, скільки коштів бюджетних вони на себе витрачають, людей це починає злити. Ми ж забули про ДБР, да? Трубу ж уже зняли. Хто там зараз? А, ще, здається, ВО так і досі є. Тобто, якщо не показується результат, треба починати палити чучела. От, Ситник – це чучело, Труба – це був чучело, ну і так далі, і так далі. Тобто в кожному цьому відомстві є своє чучело, яке обов'язково спалять і скажуть, що тепер все буде по-новому. Поставлять таку саму фішку-маріонетку, яка буде стояти до наступного спалення. Рішення, де буде прийматися в Україні? Я думаю, що ні. Я думаю, що особливо стосовно реформ взагалі антикорупційної сфери, судової реформи, яку зараз будуть протягувати, ніколи рішення в Україні не приймалися. Ні при Порошенку, ні при Зеленському, та, в принципі, ні при Януковичу. Ну, тоді ще залишалась стара система більш-менш стійка. Тому я думаю, що будуть прийматися рішення, звичайно ж, на глибоко занепокоєному заході. Але зі зміною Ситника, скоріш за все, буде ще якась гарантія, що Україна, наприклад, виконає чергову реформу, наприклад, з реформу в судовій гілці влади. Угу. Ну, якось так. Ну, і на цьому тижні ми пам'ятаємо, що мала починатися вакцинація, але вакцини дотепер немає в Україні. По-перше, як ви ставитесь до вакцинації? Чи вже готові ви привитися? Ну, і друге запитання. Або спочатку відповісти на це запитання. В нас бувають різні туризми. Да? Буває там зелений туризм, фітотуризм, просто туризм, піший туризм, автотуризм. Далі пішов в туризм заробітчан, туризм робочий. Да? Тепер у нас буде, як то кажуть, вакцинний туризм. Тому що, в принципі, вже є пропозиції, їдьте в іншу країну, платіть гроші і вакцинуйтеся. В платних клініках вас будуть вакцинувати, як в Росії Спутником, так десь в Європі і в Шаріде, там, відповідно, якимись американськими технологіями і вакцинами. Навіть розповідали, що в Україні є приватні клініки. Звичайно. І так вам можуть сюди довести. Тому говорити про цю вакцинацію, це вже, я кажу, доходить до того, що виглядати це буде як туризм для багатих. А для бідних вже залишається виживати, тому що я не вірю в вакцину. Я думаю, що світова пандемія – це була велика спекуляція в інтересах транснаціональних фармацевтичних компаній. Я, наприклад, не хворіла ковідом, але я знаю людей, які хворіли ковідом. Да, це переносилося в різній формі, це було від запалення легень там, до легкого насморку. Це все хвороби, які, в принципі, могла і повинна була лікувати медицина. Воно трохи іншого характеру, звичайно, воно трохи іншого характеру. Але це не означає, що медицина не повинна була розвиватися разом з кожною наступною хворобою. Хірург розвивається з кожною наступною операцією. Тому, коли я дивлюся, як спекулюють цим всім, і як далі готовляться вкрасти на цьому великому
великий куш грошей, тому що ну кому ж він дістанеться, в кого ми закупимо ці вакцини. А це велика частина грошей з держбюджету українського. Тобто знову нам їх не вистачить на тепло, на пенсії, на якісь там додаткові видатки на інвалідів, на дітей і так далі, але ми закупимо вакцину. Тому я сама особисто прививатися не буду. Я не довіряю вакцинам взагалі. Я не довіряю світовому шантажу і спекуляції. І щоб зберегти своє життя і здоров'я, зберегти свій генокод, зберегти свій організм таким, як його природа народила, я буду триматися подалі від лікарів з новими шприцами, в яких буде нова вакцина. Ну і Гетьманцев сьогодні сказав, що якщо все-таки на цьому тижні не почнеться вакцинація, то міністр охорони здоров'я має піти у відставку. Прекрасно. Ну, ще одна посада звільниться, ще один портфель виставиться на торги. Ну, я вважаю, що уряд, який прийшов разом з Шмигалем, повинен був піти у відставку буквально через півроку своєї каденції, так як і пішов попередній уряд Гончарука. Чому його зберегли? Ну, тому що це вже були не технократи молоді, соросята, поставлені просто з західними структурами, а це все-таки були вже договорняки між різними групами олігархів, хтось поставив десь по своєму міністру. І зараз їм потрібно буде, напевно, знову заторгувати за портфелі і переставляти цих міністрів. Тому сказати, що можна вірити або тому, що там він піде тільки тому, що немає вакцини, він вже давно повинен був піти, мається на увазі в тому числі і Шмигаль, в тому числі і Степанов, але це постійні їхні оці внутрішньокоридорні там притирання, що скільки я вже чула про того Степанова, що поганий міністр, не справляється, все таке, але він все ж тримається як вош кожуха, як кажуть, на кожному якомусь там п'янки біля Зеленського стоїть найближче, рядом, поруч, тобто займаються цим очковтирательством політичним. І, звичайно ж, це ніяк не рятує Україну, це ніяк не рятує українську медицину, це не рятує кожного українця. Але, на жаль, все це ще буде наповнювати наші міністерські крісла досить довго. Так в Офісі Президента і сам президент бідкається на те, що немає нових облич, немає інших людей. Чи дійсно в Україні багато мільйонів немає? Нехай вийде з Офісу Президента, і він побачить інші обличчя. Нехай вийде з урядового кварталу, і він побачить інші обличчя. Розумієте, коли ти не знаєш, де шукати, ну от як кажуть, є люди, які дуже розумні, і дуже дійсно справді багато і гарно вчать всього. А є люди, які заучки, а є люди, які просто знають, де шукати. От Зеленський, на жаль, не попадає в жодні із цих трьох категорій, і він не знає, де шукати. А коли ти президент, у тебе не обмежені абсолютно можливості для того, щоб знайти людей. Але просто для того, щоб розуміти, що фізиків-ядерщиків треба шукати в сфері ядерної енергетики, в інститутах, що треба з ними консультуватися, треба розуміти, що ці інститути в Україні є. По-друге, треба розуміти, де вони є. По-третє, треба розуміти їхній кадровий склад, починаючи там з якихось років, який ще залишився живим. І так далі, і так далі. Я не думаю, що Зеленський знає, скільки в нас є інститутів, скільки в нас є академій, які ці академії, де ці люди, хто ці люди. Тобто все, що він знає, це те, що він передував в 95-му кварталі. Тих політиків, які за 20-30 років вже незалежності України просто примелькалися. І він все думає, що тільки серед цього кола людей треба шукати. Ні, не серед цього кола людей треба шукати. Ну і сьогодні під стінами Кабміну вийшли працівники залізної дороги з Укрзалізниці. Вони говорять про те, що повний безлад відбувається, скорочення робочих місць і повний жах в управлінні Укрзалізницею, через що ці люди можуть залишитися без роботи. Паралельно ми знаємо багатомільйонні премії, багатотисячні зарплати за місяць членів наглядових рад. До речі, для наших глядачів я хочу анонсувати, що завтра в нашій студії буде Сергій Лещенко. Тому, якщо у вас є до нього запитання, пишіть в коментарях, ми обов'язково йому задамо ці питання. Ну і пані Надію, що відбувається сьогодні на залізній дорозі? Колапс. Як, в принципі, з усею управлінською системою в державі, так само і з управлінням Укрзалізниці і інших таких державних монополій, які повинні бути сильними, потужними державними монополіями, відбувається колапс. І тут би порадила Зеленському пошукати тих, хто працював ще в команді Кирпи. Якщо він знайде тих людей, вони йому підкажуть, що він неправильно робить. Тому що Укрзалізниця – це велике надбання, я б сказала так, да, яке передалося в спадщину ще від Радянського Союзу, і його не можна було втратити. Ми бачимо, що Укрзалізниця, так як і внутрішні авіаперевезення, може собі дозволити багата країна.
У нас, ну, Україна була настільки багатою, що в нас не просто як по Європі ходили швидкісні поїзда між великими містами. У нас залізниця везла до кожного села і зупинялася електричка в кожному селі. Людям було зручно. Десь були автошляхи, десь були залізнодорожні шляхи. У нас були внутрішні літаки. Нехай це були Ан-2, немало, да, кукурузники, але вони перевозили з міста в місто. У нас була мережа аеродромів. Все це за 30 років вбите. Але українська залізниця ще ці 30 років витримала. І саме головне, це зараз її не добить. Ми побачили, наприклад, приклад Молдови. При Додоні була молдовська залізниця. Вона функціонувала, вона працювала. Прийшла Майю Санду і сказала, що це збитково, нерентабельно. Додаткові навантаження на бюджет. Залізницю в Молдаві треба закривати. Питання, як так? Да? От буквально скільки часу пройшло, один президент зміг утримати залізницю, прийшла нова реформаторка західних поглядів і говорить, ні-ні-ні, нам треба її здавати або в концесію, або продавати зовнішнім інвесторам, комусь, але більше держава не може дбати про перевезення людини по країні. У нас хочуть зробити те саме. Тобто розділити перевезення прибуткові транспортні окремо, збиткові, як вони кажуть, пасажирські викинути окремо або взагалі закрити, полотно виділити окремо, землю під полотном окремо, за неї не платити, полотно продати, транспортні перевезення продати, ну і максимально зберегти, скажімо так, якісь рейтингові потяги, які везуть людей там або на відпочинок, або для бізнесу. Тобто залізниця стає недоступною для людей середнього і нижчого класу. Це так, як раніше були авіаперевезені, стає доступним там, наприклад, тільки для багатого класу людей. Це, в принципі, є в ключі неправильно, і держава повинна це припинити, тому що у нас йде війна, і треба розуміти, що українська залізниця – це все ще ті артерії логістики, по яких можна доставити те, що ти не довезеш по дорозі. Якщо я не помиляюсь, це ж стратегічний об'єкт. Звичайно, це стратегічний об'єкт. І тому такі стратегічні об'єкти, як гідроелектростанції, як атомні станції, як залізна дорога, як аеропорти, як хімічні заводи, це взагалі не повинно ніколи в житті опинитися в руках жодного іноземця. Навіть пакета їхньої долі там бути не може. І це тоді буде авторитаризм, який буде дбати про національний інтерес України. Але у нас, на жаль, немає такого авторитаризму. У нас є втрата суверенітету кожною владою потрохи. Ми прогинаємося, ми здаємо абсолютно в ключі всі національні інтереси, ми розбазарюємо нашу державу, так же, як і земля. Земля – це стратегічний просто ресурс, як і надра, як і все. І якщо ви хочете цим користуватися, треба вміти цим користуватися грамотно. Якщо зараз вони хочуть це все просто розбазарити, то ви будете завтра бачити Лещенка, ви чуєте, скільки він солодкої брехні вильє вашим глядачам і слухачам в своїх розмовах, як він буде хвалити і розхвалювати всі ці суперові реформи, як все добре працює, і те, що зараз щось не так, то там або винні попередники, або щось не так зробили. Але з іншого боку, такі як Лещенко, це так як Ситник. Це були чучела, які повинні були протриматися якийсь час, будучи громотводами, і збирати на себе весь негатив, поки хтось робить грязні справи. От всі ці брудні справи вже практично зроблені, країна розвалена, суверенітет втрачається і йде зовнішня еспансія просто по захопленню нашої держави, економічна, політична, військова з Сходу, а політична, економічна із Заходу. І країна знаходиться просто на межі того, що держави може більше не існувати, але при цьому Лещенко буде далі отримувати мільйони, і такі менеджери, там як він топ і вище, будуть отримувати мільйони з бюджету і будуть говорити, що ні-ні, це треба робити, тому що це реформи, ми ж йдемо в Європу, ми ж підписали, що ми йдемо в Європу. Може, треба викреслити в себе в головах, що ми туди йдемо і почати врешті-решт залишатися в своїй країні? Ну, завтра ми поставимо всі ці запитання. Я вам дуже вдячна за цікаву бесіду. Надія Савченко була на Політека. Дякуємо, що дивились нас та не забувайте підписатися на наш YouTube-канал.